Прикарпатські територіальні громади готуються до виборів. Саме з цього приводу скликали нараду з питань функціонування новоутворених об'єднаних територіальних громад. В області тільки 7 ОТГ подали необхідні документи для своєї реєстрації та проведення виборів. Це Більшівцівська Галицького району, Тлумацька міська громада, це Космацька громада Косівського району, це Витвицька громада Долинського району, Матиєвецька, Нижньовервівська і П'ядицька Коломийського району. Цих 7 громад, які пройшли процес об'єднання, восени його завершили, в вересні, вони подали документи на призначення перших виборів. В свою чергу представники ОТГ застерегли чиновників. Виборчі округи варто організовувати суто в межах населеного пункту. Це допоможе уникнути зайвої плутанини. За словами голови обласної виборчої комісії Зиновія Карабіна, є певні зміни, які варто врахувати. Так, деякі дільничні виборчі комісії будуть сформовані по-новому, інші залишаться у попередньому складі. Оскільки так як об'єднані громади не виходять за межі тих районних районів, в яких вони сьогодні існують, тому районні територіальні виборчі комісії залишаються в тому складі, що були. Всі комісії, які були в селах, селищах, вони припинили своє існування і зараз будуть формуватися по-новому. Вибори в новоспечених територіальних громадах пройдуть за мажоритарним принципом. Обиратимуть очільників та депутатів ОТГ. Волевиявлення громадян відбудеться 18 грудня цього року. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал 402.